Наближенням 11 грудня помітно наростає хвиля популістських заяв і демагогічних звинувачень на адресу уряду та прем'єра Яценюка. Ми не чуємо доказів, лише цинічні спекуляції, фантазії, домисли та жонглювання цифрами. Великі викривальники не поспішають до прокуратури, зате не зникають з телеекранів, вони не шукають правди. Їм потрібна лише сенсація. Спраглі сенсації і влади популісти діють в унісон з кремлівською пропагандою. Росія витратила на дискредитацію України у світі мільярди доларів і роки зусиль. Синхронні дії зовнішнього агресора і місцевих популістів спрямовані на один результат – довести неспроможність коаліції, уряду, всієї влади, а заодно і держави України. Пора схаменутися, бо ситуація дедалі більше починає нагадувати 2005-2006 рік.